Усі заклади освіти у місті Одеса працюють очно. Через коронавірус на карантин закриті 28 класів, а також 4 групи у дитячих садочках. У цілому ситуація покращується. Минулого тижня закритими залишилося 9 груп. У мерії повідомляють, що також зменшується кількість хворих працівників сфери освіти. Хворіє на сьогоднішній день 31 працівник закладів освіти міста Одеси. Минулого тижня було 71. Вакциновано 97,8% наших працівників. Минулого тижня було на 0,5% менше, тобто процес триває.